Залишитися без побутової техніки через стрибок напруги в одній зі столичних багатоповерхівок. Вночі вона сягнула 400 вольт. Як наслідок, у людей погоріли телевізори, холодильники, пральні машини. Такі випадки не поодинокі. Хто винен? Мешканці, ЖЕК чи енергокомпанія? Хто відповідальний за перебої зі світлом у ваших помешканнях? І чи реально отримати компенсацію за знищену техніку? Олег Корнієнко розбирався. Ну, вона не включається. Вона абсолютно не включається тепер після того ЧП, яке трапилося в нас. Надзвичайною подією киянка пані Тамара називає роботу енергетиків. Без побутової техніки її будинок залишився одразу, як представники київських електромереж провели роботи на цій підстанції. Мовляв, згодом у квартирах напруга стрибнула до 400 вольт. Холодильник, потім тюнери до телевізорів і роутер разом із комп'ютером згорів. А ще електрочайники, ноутбуки, бойлери та пральні машини. Усе, що тієї ночі в мешканці було увімкнено в розетки, знищено. Тепер люди самотужки намагаються реанімувати своє приладдя. Збитки вираховують десятками тисяч у кожній квартирі. Ми чесно платимо споживачі за електроенергію. Боргів у мене немає ніколи, я думаю, так і сусіди мої. То й хай вони нам надають. А то тільки сидиш при мені навесні, роутер уже згорів. Ми його поміняли за 550 гривень. І комп'ютер також тоді. Ну, ми нікуди не зверталися, так усе і минуло. Та нині терпець урвався. Жінка звернулася до енергетичної компанії, аби там відшкодували збитки і пояснили, скільки ще їм доведеться терпіти постійні стрибки в електромережі. Але там провину із себе знімають. В листі зазначили, справді ремонт проводили, але жодним чином це не вплинуло на техніку споживачів. Мовляв, їхні електрики знайшли причину. У будинку в розподільному щиті перегорів дріт. Відповідальність за підтримання в належному стані внутрішньобудинкової електромережі та обладнання несе балансоутримувач будинку. Та юристи запевняють, нерідко, окрім ЖЕКу, винуватцями таких бід є й самі енергетичні компанії, які геть не дбають про мережу. Тож закликають українців, у яких згоріла техніка через перепади напруги, викликати енергетиків і ЖЕКівців чи представників ОСББ, складати акти і домагатися компенсації. Доцільно звернутися в сервісні центри, які займаються ремонтом або відновленням таких електроприладів, і спробувати встановити причину і час, коли ці прилади були пошкоджені. І хоча судова тяганина може тривати роками і виграють одиниці, юристи радять не здаватися і боротися за свої гроші. Є практика. Практика відшкодування шкоди пов'язана із неякісним постачанням електричної енергії. Ну, це перепади електронапруги, підвищення електронапруги. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Євгеній Задоя. Факти. ICTV.